В аеропорту Бориспіль нацполіція Одещини разом із прикордонниками затримали громадянина Китаю, якого підозрюють у торгівлі людьми. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила Держприкордонслужба. Авіарейсом Київ-Пекін 29-річний іноземець намагався вивезти до Китаю трьох молодих жінок віком 28, 22 та 19 років, одна з яких громадянка Росії. Як сказано в повідомленні, він планував використовувати їх у сексуальній індустрії, пообіцявши близько 70 доларів за годину роботи. Чоловіка затримали за статтею «Торгівля людьми» та обрали запобіжний захід.